Вітаю в ефірі програма «Очі» про найважливіші події цього дня. Дивіться у короткому огляді. Обережно, бляхи! В Україні більше автівок із єврономерами. В даний момент їх кількість становить майже мільйон. Державному гімну 153. Перед ратушею заспівали понад 1000 львів'ян. Усміхнеться доля. І знову втрати. На сході загинув 42-річний львів'янин. Військовий служив майже місяць у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила Галицького. Загинув чоловік вчора. Яка причина смерті, у прес-службі бригади наразі не розголошують. У Львові у військового залишилася матір. А вже сьогодні у Червонограді попрощалися зі ще одним бійцем. Юрій Луговський загинув 9 березня від кулі снайпера. Йому було всього 24 роки. Однак з 2014-го він служив добровольцем у зоні АТО. Пройшов бої за Іловайськ, захищав Широкине і Маріуполь. Боєць із позивним «Берет» був командиром розвідгрупи, снайпером зводу розвідки окремого загону спеціального призначення «Азов». Понад 10 мільйонів гривень за зірване замовлення. Таку суму зобов'язаний повернути до держбюджету львівський завод «Лорта» за те, що вчасно не виконав замовлення для потреб Збройних сил України. Таке рішення ухвалив господарський суд столиці, частково задовольнивши позов військової прокуратури Західного регіону. Ще у серпні 2016-го львівське підприємство уклало із Міноборони договір про створення та доставку комплексу «Положення 2» для наших військових у зоні АТО. Утім, терміни виконавці буцімто порушили. За це у «Лорта» мали б добровільно повернути передоплату і на додачу сплатити штраф. Відшкодування в оборонному відомстві не дочекались, тож військова прокуратура і звернулася до суду. Дітей, які вихідними отруїлися чадним газом на Львівщині, виходжуватимуть в обласному Охмадиті. Малюків перевели до клініки із реанімації Миколаївської центральної районної лікарні. Хлопчик 2011 року народження наразі в пульмонологічному відділенні, його сестричка 2013 року народження на штучній вентиляції легень. Нагадаємо, учора в містечку Миколаєві бабуся із трьома правнуками постраждали від невидимого вбивці. 67-річна жінка та 2-річний хлопчик вчаділи у власному помешканні до приїзду швидкої. В оселі правоохоронці також виявили під'єднаний до газової плити обігрівач, внаслідок чого, ймовірно, відбувся викид чадного газу. Така попередня версія поліцейських. Відкрито кримінальне провадження. До мільйона блях на вітчизняних дорогах. Саме стільки, за приблизними підрахунками, в Україні автівок із іноземною реєстрацією. Їхня кількість у місті Лева дедалі зростає. Керманичі транспортних засобів із євро-номерами кажуть, для них це чи не єдина можливість мати власне авто за доступні кошти. Розмитнити ж його в Україні або дорого, або й взагалі неможливо. Тож варіантів декілька. Ще 5 днів перетинати рубіж або вигадувати схеми і порушувати закон. Ближче до рубежу – більше євроблях. У Львові ми провели власний експеримент. Спробували порахувати чотириколісні з іноземними номерами. За декілька хвилин з 30 авто, які проїхали повз, таких 6, тобто кожен п'ятий. Купити таку машину – єдиний спосіб за прийнятні гроші отримати якісне авто, запевнив нас Станіслав. Він – учасник громадської організації, що відстоює права українців на доступні автомобілі. Свій «Мерседес» 2 роки тому він придбав у Європі і оформив як транзит. Він мені вийшов в районі 2500 доларів. В нас такий коштує навіть зараз 7-8. У нас за такі кошти, які в мене тоді були, я міг дозволити собі або якусь стару, древню, небезпечну іномарку, або якісь там радянські автомобілі, ну або все ж таки іноземна реєстрація, але комфортний і надійний автомобіль. Тепер чоловік що 5 днів мусить перетинати кордон, інакше штраф до 8,5 тисяч гривень. Це створює відповідно незручності для, в першу чергу, подорожуючих, для тих людей, котрі кордон перетинають значно рідше, але повинні все-таки стояти в чергах. Цифри вражають. Торік із понад 2 мільйонів легковиків, які проїжджали через пункти пропуску, більше ніж половина – саме транзитні. Нарікають на керманичів з іноземними номерами й інші учасники дорожнього руху. Я дуже обережно тримаюсь від таких машиноводіїв, тому що дуже часто бачу, стаю свідком порушення правил дорожнього руху. Порушення трапляються частіше. Це моє таке спостереження водія. Дуже часто на євробляхах вони їздять без страхівки, без документів, без нічого. Тобто, фактично, якщо стається аварія, то потім шукає вітрополі.
Ще один спосіб – ввести до України автівку з євро-номерами через договір, наприклад, із поляком. Нещодавно польські ЗМІ оприлюднили дані – 17 мешканців Перемишля фактично володіють 12 тисячами машин, а їхні співвласники – українці, на яких західні сусіди заробляють. Станіслав Бучацький на пальцях пояснює, чому такі авто купують. Volkswagen Golf, який в Європі коштує приблизно 3 тисячі євро, і тепер дивіться – зарплата, розмитнення, зарплата, розмитнення. І Україна. Зарплата мінімальна 100 євро, розмитнення 6500 євро. Ну а потім чому в Україні бляхи? І додає, свій вживаний «Мерседес» охоче б навіть і розмитнив. Утім, зробити це з іномаркою, старшою від 2010 року, не дозволяють чинні стандарти Євро-5. Тож активісти певні, проблему блях слід вирішити на законодавчому рівні, знизивши податки на імпорт, але незалежно від віку машини, додавши обов'язковий техогляд. Відповідний законопроект у Верховній Раді ще навіть не розробили, хоча обіцяють ще з вересня. Ніна Сукач, Назар Петуляк, програма «Очі». Замість риби ловили рибалку. На Львівщині чоловік хотів упіймати лускату, натомість сам декілька годин проборсався у воді. А все через кригу, яка з кожним днем стає все крихкішою. Інцидент трапився учора у селі Ходовичі, що на Стрийщині. Живого, проте зі значним переохолодженням, рибалку врятували ДСНСники. За допомогою човна та мотузки потерпілого витягли з води та передали медикам. До прибуття допомоги 40-річний чоловік провів у воді майже 2 години. Ще декілька рибаків було також на льоді, проте вони вибралися самостійно на берег. Цей же чоловік, до берега він дістатися самостійно не міг, тож дістався до найближчого острівка. Попри те, що Львівщину вже тиждень зігріває весняне сонечко, рибалок на майже розталих водоймах не менше. Крихкий лід прихильників тихого полювання не лякає. До слова, безпечною вважається товщина не менше 7 сантиметрів. Такої на озерах та річках вже майже не лишилося. Далеко не відходить від берега, тому що далі можуть бути промоїни вже. Колеги були, що виходили вже з льоду біля берега, провалювалися по пояс, ну, трохи намокли. Головній пісні країни 153. Сьогодні у річницю першого виконання гімн України проспівали над площею перед ратушею. Нагадаємо, вперше публічно виконали «Ще не вмерла Україна» у Перемишлі під час Шевченківського концерту. Сьогодні шанувати славень держави до міської ради вийшли понад 1000 львів'ян. Разом з муніципальним хором легендарну композицію заспівали студенти, чиновники, духовенство та активісти. Окрасою флешмобу став 18-метровий прапор України, який розгорнули юні курсанти та пластуни. На мою думку, гімн України – це перше, що повинна знати, усвідомлена людина. Гімн України – це є для нас наша ознака самобутності, нашої державності, і він співається про нашу волю і свободу, і про те, що ми сильні духом, щоб відстояти цю волю. Львів – молодіжна столиця України. З 56 учасників місто Лева вибороло першість у національному конкурсі. Таке змагання в Україні провели вперше. Досвід переймали від європейців. Окрім визнання, за словами мера, конкурс дав можливість зібрати за круглим столом представників студентства, пластунів, членів Інституту міста та можновладців і з'ясувати, що потрібно львівській молоді для подальшого розвитку. Окрім статусу, перемога надасть і нові можливості, зазначають організатори. Це статус «Перша молодіжна столиця України». Це є можливості, які надихають нас до нових звершень. В цьому році ми плануємо у Львові відкрити великий молодіжний центр, також провести великий молодіжний форум. Це ми плануємо провести восени. Переможця конкурсу визначали за такими критеріями. Тобто умови, які місто створює в соціально-економічному розвитку, умови інфраструктури, умови залучення молодих людей до процесу прийняття рішень, умови, які міста створюють в культурному, спортивному, мистецькому плані розвитку для молодих людей. Дорослі діти, студенти та пенсіонери, тисячі вірян з усієї області вчора зібралися у серці Львова заради спільної молитви. Набожні українці об'єдналися під час хресної ходи в колону довжиною більше ніж кілометр, молилися за себе, рідних та Україну. До слова, весняний молебень відбувається у Львові щороку у хрестопоклонну неділю, третю неділю Великого посту. Цьогоріч у хресній ході віряни разом пройшли понад 2 кілометри від храму архистратига Михаїла до собору Святого Юра. Велика сила, як ми ще спільно молимо. Бог нас і сховує, і що дає, то що ми просимо. Щоб війна припинилася, війна.
наші діти не вмирали. Молилися, щоб Господь Бог зцілив рани суспільства, такі як корупція, несправедливі суди, різна неправда, яка коїться в нашому суспільстві, ну і без сумніву війна. Ми просили Господа Бога, щоб Господь Бог зупинив, власне, вже нарешті ці болі, які приносить Україна. Бути як Шевченко. Цьогоріч українці відзначили 204-ту річницю від дня народження українського генія. Його називають нашим пророком і символом. У його біографії дослідники й досі шукають таємниці і пікантні факти. Відновити образ великого українця спробували і у Львові, і зробили це із властивим гумором. На площі перед пам'ятником Шевченкові серед звичайних львів'ян шукали двійників Кобзаря. Юний Тарас у солом'яному капелюсі та декілька сивочолих шевченків із пишними вусами, у кожухах та у шапках. Схожих на Кобзаря виявилося чимало. З усієї Львівщини 18 двійників. Вони не лише візуально схожі на Тараса Григоровича, але й промовляють його словами. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий. На свою країну найкращим Кобзарем визнали не Тараса, а Василя Мельника. Лиш порівняйте із цим портретом. Схожі, мов дві краплі води. Чоловік родом зі Львова, працює електриком. Попри нетворчий фах, зізнається. Схожість із Кобзарем не лише зовнішня. Більше 40 років він також пише вірші та співає у хорі. А скільки ж разів його порівнювали із Шевченком, навіть не береться рахувати. Пішли на каву. Після того підходять до нас два молоді чоловіки і прямо кажуть: ви знаєте, що ви Шевченко? Я кажу. Та ні, я Мельник, але ви кажете, схоже, в мене вже постійно такі вуса, я так з ними ходжу все життя. Раз їх, правда, зголив, а потім сказали мені, ти більше того не роби, бо ти не подібний зовсім на себе. У 204-й день народження слова Шевченка гучно лунали на центральній площі. 9 березня львів'яни встановили рекорд із наймасштабнішого виконання творів Кобзаря. Три пісні на безсмертні вірші «Заповіт», «Грева та стогни» і «Думи мої думи» одночасно заспівали понад 1000 хористів. Такого масового дійства в Україні ще не було. Новий рекорд, який є в Україні, а саме в номінації найбільша кількість на одній локації хорових колективів і хористів, а саме 42 хорових колектива і 1080 хористів. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та ж то ж привітає, я і тут сумний, одинокий, і на Україні, я сирота, мій голубе, як і на чужині. Бог создав вас не на те, щоб ви направді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете. Дайтеся чорнобриві, то не з москалями. Москалі лихі люди лихо зроблять з вами. Пророчі Шевченкові рядки не припадають пилом часу, а лунають з вуст львів'ян. І щораз дають віру українцям, врешті на перемогу у війні з Росією, як хотів того сам Кобзар. Наталя Кулик, Мирослав Пархомик, програма «Очі». Пророк і геній, а ще близький друг. Таким постав Шевченко у мистецькому проєкті «Цвіт». Це авторська музична вистава від співачки Наталії Половинки, лауреата Шевченківської премії. У музичному дійстві поета зобразили не забронзовілим постаментом, а рідним для кожного глядача. Уперше музичне аранжування зробили для маловідомих творів автора. Більшість композицій присвятили воякам, які зараз боронять українські рубежі на Сході. Ми втомилися захищати просто свою хату. А цей проект, він покликаний сказати, я вдома, я люблю цей дім. Всі знають, така є доля, по Дніпрові вітер виє, зоря моя вечірня. А, наприклад, вперше будуть чути, напевно, багато будуть чути вперше авторську музику на текст «Маленькій Мар'яні». Про цікавинки із соцмереж уже готовий розповісти мій колега Віталій Ковела. Привіт! Привіт, Наталю. От скажи, що ти думаєш про наших олімпійців? Слухай, 21 місце – це не найкращий результат. Але чому ти заговорив про них саме зараз? Та нехай повчаться наших паралімпійців, які за 3 дні зробили те, що наші основні олімпійці не зробили за всі змагання. Вже за мить. 9 медалей за 3 дні Олімпіади. Українські паралімпійці б'ють рекорди у Південній Кореї. Зараз наша збірна на 3-й сходинці загального рейтингу. У скарбничці жовто-блакитних спортсменів 3 золота. Найвища нагорода у Ігоря Рептюха у лижній гонці. Максим Яровий теж здобув перемогу в перегонах, але на довгій дистанції. А от у Віталія Лук'яненка золото в біатлонному спринті. Сподіваємося, це не останні перемоги, попереду ще тиждень змагань.
Врятувати маленького Матвійчика. У Львові збирають кошти, аби відправити хворого на рак хлопчика до Туреччини. Там маленького пацієнта, у якого діагностували четверту стадію недуги, мають прооперувати. Кошти на це уже зібрали, утім транспортувати Матвія Урбанського потрібно спеціальним авіарейсом. На переліт бракує 500 тисяч гривень. Для дитини важлива кожна копійка. Час іде на хвилини. Номер картки шукайте у групі на Фейсбуці. Імператорські селфі. У Східній Антарктиді пінгвіни знайшли камеру і уявили себе зірками Інстаграму. Самостійно зробили декілька знімків. Як це можливо? Один із учасників експедиції просто забув увімкнений гаджет на льоду, а допитливі тварини не залишили незнайомий предмет поза увагою, підійшли, перевернули камери об'єктивом догори і почали позувати. Фоткаєш? Та ні, я відео знімаю. Жартома коментують відеокористувачі. Слухай, прикольні пінгвіни. Буває, часто так стоїш в компанії і чекаєш, поки тебе сфотографують. А хтось каже, та я відео знімав. А буває й таке, що приїжджаєш в район з відеокамерою на зйомки, а до тебе місцеві підбігають і питають, а в якій то газеті буде? Точно, дякую, Віталію. А на сьогодні це все. Сюжети випуску переглядайте на нашому сайті. На все добре.